Дивися, можеш трошечки розповісти про свій контекст, щоб більш зрозуміло було. Тобто, хто ти, куди рухаєшся і що вже зробила для цього, зокрема, в дата-аналітиці? Мені цікаво. Ну, з дата-аналітикою я взагалі не знайома, я тільки почалася, почала знайомитись. А в мене 7 років досвіду в телекомунікаціях. Я працювала в телекомунікаційній компанії, там я почала працювати від менеджера з продажу, і потім пізніше я стала інженером, тому що мене це більш цікавило. А потім я пішла в декрет, звільнилася, і у мене був час осмислити те, що обдумати, що мені це не цікаво більше, тому що там нема взагалі такого якогось великого розвитку, щось типу того. А тому я вирішила, поки в мене був там вільний час, я почала трохи вивчати англійську. Я досі її вивчаю. Ось, і десь, може, минулого року я вирішила, в мене є 2 закінчених курси по тестуванню, але на початку це дуже сподобалось і навіть затягнуло, але потім... для мене, я не знаю, в мене немає в цьому досвіду, але це, як на мене, трохи рутинно, чи що, не знаю. Не буду коментувати, тому що я працюю з тестувальниками. Я також брала участь в педпроєкті, але в цьому направленні дуже важко знайти роботу, тому що тестувальників дуже багато і... не знаю, просто дивишся на ті цифри і статистику, яку там дають. Я розумію, за що ти. Коли я вивчала тестування, там я вивчала SQL, і це мене якось трохи затягнуло. Там такі базові знання я отримала, і потім я випадково зустріла курс Нікіти Тимошенка, це курс для дата-аналітиків, і частково його передивилась, там вела записи, нотатки, а потім в мене виявилась змога пройти курс Google Data Аналітики, який я зараз проходжу. Так, від Coursera. І потім я потрапила на платформу Будь, на програму, взагалі це цікаво, хочеться мати більш глибше уявлення про цю професію. Давай спробуємо поговорити. Тільки дивиться, відразу даю коментар. Ти б сказала, що тестувальників багато. Аналітиків-початківців теж, це з кожним місяцем зростає, тому що онлайн-школи зараз уже ледь не кожна онлайн-школа має свої курси по аналітиці даних. І якби випускники поступово з'являються їх все більше і більше, тому конкуренція поступово зростає. Так що це не те, що ніша, в якій все це... Все вільно, але все одно, якщо достатньо наполегливості і цей, то є хороші шанси щось отримати. Окей, я хотіла спитати в тебе, що, який в тебе вже був особистий бекграунд, коли ти почав вивчати аналітику або почав уже працювати, що із твого попереднього досвіду, чи взагалі це для тебе було новим? Дивися, в мене технічна освіта, я інженер-будівельник, і ми, частину предметів, які я ще, я університет закінчив там 12 років тому, але частина цих предметів були пов'язані з Excel, я не пам'ятаю, Google Spreadsheet, мабуть, тоді ще не так використовувалося, але от Excel точно був, тобто от постійно, сапрамати, різні там металеві конструкції і так далі, тобто десь, де потрібно було якісь обрахунки, якісь таблиці, якісь формули, тому в мене, з цим проблем і не було. Але все інше, хоча б по графікам, мабуть, ні. Графік, я не пам'ятаю, щоб ми там щось дуже візуалізували в університеті. Те, що я працював там в медіакомунікаціях, по суті, був як піар-аутсорсер для великих компаній. Тобто вели їхні сторінки там в Інстаграмі, Ютубі, Фейсбуці і так далі. Трошечки працював з якоюсь там звітністю. Таблиця для того, щоб показати, що ми зробили, там скільки коштує лід і так далі. Але це,
таблиця в Excel там на 40 рядочків і на кілька колоночок. Тобто це абсолютно не, я б не сказав би, що воно аж сильно мені там щось дало в плюс і так далі. А так, ну, в основному, там Power BI я вперше бачив, коли вчив, ну, типу, для переходу. SQL так само, табло так само. Ну, статистика в мене в університеті і в школі не було, як такої. Там цей, тобто, ну, теж, по суті, багато чого там готувався, там, знаходив десь сторін, ну, типу, як там готуються до ЗНО, там, питання по статистиці і так далі, тобто, mm-hmm. такого плану. Ну, а продуктові метрики, це все взагалі було нове для мене абсолютно. Тому, mm-hmm. я б не сказав, то Excel, мабуть, що сильний досить такий. Досить це знайомо. Бекграунд, так. У мене, мабуть, так. Десь так само, на такому ж рівні, як ти колись був. А, mm-hmm. скажи, ти... навчався на яких, ну, десь на курсах навчався, чи ти сам навчався, чи в тебе був там ментор, чи на курсах був ментор? Як тебе ментор, ментора точно не було. Я навчався, ну, типу, я якраз тоді паралельно взяв курс по Python'у, але це абсолютно, ну, типу, мені здавалося, що це якось буде сильно зв'язано з аналітикою. Це був Python, який, ну, не стосовно, там було одне заняття, мабуть, по SQL. Тобто це був Python в загальному, тобто частина і для розробників, і ну, трошечки там для аналітиків. Тобто я б не сказав би, що він мені аж сильно так допоміг. Це просто був такий незакритий гештальт, бо я за рік до того Python, не, ну, типу, проходив такий курс, але не закінчив його. І вирішив, що я от, типу, спробую його закінчити і так далі. А так все інше, це отакі курси десь там на Каглі, десь там, ну, Юдемі uh-huh. тоді я не купляв, а десь там щось ну, в Ютубі. Ну, тобто сам якусь інформацію окремо так, вивчив. Так, так, так. Ото, ну, по суті, от в статті, що я давав, що я вчив, ото, по суті, більшість речей, які я якраз і вчив. Тобто, ну, такі, такими ж по шматочку. Я не сильно вірю в такі загальні курси, де тобі дають все, і типу, це угу. все одно доведеться довчатися на різних там курсерах, Udemy і так далі, розбиратися, що не розумієш. Тобто, такого плану. Якогось такого загального курсу по аналітиці даних його тоді і не було загалом. Тому що я через рік уже потім там шукав якийсь собі курс там по продуктовій аналітиці, по дата-аналітиці, то в Україні я знайшов один. Це зараз їх уже багато, а тоді це було, що літо 21-го року. Ну, не знаходив я собі по загального якогось курсу по аналітиці даних, тобто я думав, що мені допоможе Python, хоча він абсолютно, ну, типу, не сильно важливий для початківця аналітика, а решту mm-hmm. речей довчував сам. Ну, дивись, я, ну, коли знайомилися взагалі з цією професією, я так розумію, що вона дуже розгалужена, аналітика, і, ну, може в тебе є якісь свої думки, наприклад, з чого почати, так, ну, початківцю, з якої аналітики є якісь там, я не знаю, ступені там входу в цю професію? Та ні, немає. Ну, що ти маєш на увазі під розгалуженістю? Тобто, зазвичай в IT-компаніях є маркетингова аналітика, є продуктова аналітика, ну, переважно. Mm-hmm. Десь є якісь там ще відгалудження, типу, пейменти, ретен, ну, типу, це вже доволі ускладнюється, але загалом, от ти або, ну, типу, продуктова компанія IT, вона робить якийсь продукт, там, мобільний mm-hmm. додаток, десктоп-додаток, e-commerce сайт, що, на чому вона заробляє гроші. І потрібна людина, яка аналізуватиме те, що саме користувачі роблять в нашому продукті, куди вони клікають, що нам, типу, потрібно зробити, щоб вони довше проводили час в нашому продукті, щоб вони більше грошей там залишали. Це продуктовий аналітик. З іншого боку, нам потрібна маркетинговій команді, потрібно постійно залучати юзерів на наші продукти. І, ну, маркетингова команда витрачає гроші, наприклад, там, $1000 в Facebook, $1000 в Instagram, $1000 на YouTube, $1000 в Google рекламу. І від цих різних майданчиків буде різний вихлоп. І маркетинговий аналітик якраз розуміє, ну, типу, допомагає маркетинговій команді зрозуміти, де компанія була, ну, типу, спалені гроші, бо воно не окупилося, а де які канали хороші, давайте там масштабуватися, збільшувати 2, 3, 10 тисяч доларів і так далі. Це маркетингова аналітика. І переважно більшість вакансій в аналітиці даних, як на мене, в продуктовому IT, це або маркетингова, або продуктова аналітика. Тобто це і все. А інструменти одні й ті ж самі, переважно.
Тобто це SQL для того, щоб дані з бази даних забирати, це ще якась візуалізація, Power BI, табло, це само собою статистика, бо без неї ніяк, це розуміння продуктових метрик, бо вони тобі будуть потрібні, як і для маркетингової аналітики, там, щоб оцінювати ARPU, LTV і так далі. І так само для продуктової, щоб розуміти, в принципі, як там поживає наш продукт, що в нього все йде добре чи погано. Тобто от. Є ще ну, різні спеціальні, типу HR-аналітик, тобто людина, яка допомагає HR-департаменту. Але ну, це така специфіка одиничних компаній, наприклад, щоб наняти HR-аналітика, тобто аналітик, який буде виключно з HR-департаментом працювати. Ці компанії мають працювати ну, хоча б там сотні людей, тисячі. І, ну, типу, такого там, я знаю, Генезис там опубліковував себе таку вакансію, але їх там 3 тисячі людей, тобто навіть більше. Тобто, ну, не варто орієнтуватися на такі одиничні якісь спеціальності розгалуження, бо дуже мало вакансій, і, типу, мабуть, багато людей туди захочеться. Але орієнтуватися, зокрема, от на продуктову маркетингову аналітику, це якраз, як на мене, теж те, що потрібно. Інколи, ну, є ще фінансова аналітика, але мені здається, ну, типу, я не дуже спеціаліст. Мені здається, що там все-таки потрібно якийсь досвід в фінансах, можливо, бухгалтерії і такого плану. Тому от я орієнтувався от виключно на продуктовий маркетинг, як таке найбільше, мені здається, по кількості вакансій, по кількості там пропозицій. Дякую. А скажи, ти вже більше 2 років так працюєш, наскільки я розумію, і зараз ти якось підвищуєш там свої знання, покращуєш там, щось вивчаєш додатково, чи як? Я собі на навчальний бюджет, ну, типу, у нас в компанії є поняття навчального бюджету, тобто це певна сума, яку ти можеш на рік витратити там на курси, книжки і так далі. А курси я поки що собі не проходжу, тому що, ну, проблема в тому, що для початківців багато курсів, і всі курси там онлайн-школ, вони розраховані для початківців. А коли людина трошки виростає в досвіді, там знайти курси для мідла доволі важко. Тому я собі накупив книжок від цього видавництва Aurelio, там, де, знаєш, тваринки такі на білому фоні, там то SQL, то ще щось цей. Ну, то, тобто це так, такого плану. Зараз, ну, я вивчаю байесівську статистику, це там окремий підрізновид статистики. Ми його не сильно використовуємо, але, в принципі, я хочу розібратися. У мене є колега, який дуже добре в цьому розбирається, для мене це поки що таке недостатньо. Ну, тобто це не те, що мені аж потрібно прямо завтра для роботи, але те, що може стати корисним в перспективі. Ну і плюс кілька книжок є по машинному навчанню, але я ніяк не візьмуся за нього, щоб там в перспективі можливо рухатися там в Data Science такого плану. І ще таке питання. Я дивилась вчора те відео, що ти прислав. І там був такий момент, що що буде, якщо ти помилишся, якщо ти зробиш помилку в своїй роботі? Ну, бо мене це прямо, знаєш, ця тема. Це питання якраз турбує. Ну, оцей момент якраз найбільше і помічають, чому. Ну, те, що я казав, що да, за дата-аналітиком немає тестувальника, тобто, да, ти, по суті, цей. Ну, що буде? Ну, компанія може втратити гроші. Ну. Типу, якщо ти, наприклад, там на основі твого аналізу ти кажеш. Ну, це зрозуміло. А ну наскільки взагалі висока там твоя відповідальність за цю помилку, чи ну як це взагалі відбувається? Ну, дивіться, максимально, які максимальні заходи можуть компанія до тебе звільнити тебе? Все. Ну, типу, з тебе не випишуть там штраф, з тебе не будуть знімати, не знаю, забирати квартиру там чи щось таке, якщо ти там помилишся там на сотні тисяч доларів там і так далі. Тобто, ну, потрібно бути максимально уважним, потрібно намагатися, ну, знову ж таки, якщо є якісь дашборди там цей. Ну, а ти якось сам себе перевіряєш додатково там, ну, якісь там, може, в тебе свої техніки, перевірки, чи ну як так, це ну, все в роботі відбувається? Так, в нас є дашборди, тобто я розумію, яка, не знаю, там порахував, яка в нас там конверсія. Я, ну, в мене є де, можливо, там порівняти приблизно, ну, типу, якщо я знаю, що конверсія, не знаю, там, в районі 10%, в мене виходить 20%. Ну, видно, що щось не те. Так, ну, є такий принцип, що якщо цифри дуже дивні, то, швидше за все, вони неправильні. Типу, от такі якісь моменти, де я знаю себе, як по там внутрішнім дашбордам компанії перевірити і там цього уникнути. Так,
такого плану. Але ну, треба бути там максимально уважним. Плюс, ну, наприклад, якщо є кілька аналітиків, то можливо таке поняття, як peer-to-peer review. Ну, типу, коли там твій колега може там подивитися принаймні звіт твій, і можливо в нього виникнуть якісь питання, або ти перевіряєш колегу. Але знову ж таки, ти не будеш перераховувати за нього, да, з нуля все робити і так далі. Ти просто подивишся, якщо будуть якісь помилки, які ти, ну, типу, от, можеш побачити цей, то ну, ти можеш про це сказати. Якщо ж там щось глибоко заховано, там, не знаю, в SQL не додала якісь фільтри від того дані, які ти показуєш, не до кінця релевантні, бо ти там, не знаю, не включила якусь країну чи включила, і так, то зрозуміло, що навряд чи колега це помітить, тому що ну, не будуть за тобою перераховувати. Та це, ну, типу, відповідальна професія. І тут, ну, типу, з мінусів, що тут не можна щось робити на автоматизмі. Маєш бути постійно включена, тому що ну от на автом, ну, типу, от я ж кажу, що не додаси, от, все зробиш правильно, але в SQL там не знаю, забудеш там врахувати або ну, типу, якусь зміну, якийсь фільтр, якийсь не знаю, залежить від контексту, але ну щось забудеш врахувати, і все. По суті, ну весь твій труд буде містити в собі глибоку помилку, яку на поверхні ніхто не побачить. Ну, таке життя. Mm-hmm. Тому, ну, тому скажи, відповідальних, да, там, організованих, дисциплінованих, тому що, ну, типу, от, можна десь щось, ну, типу, зробити, аналіз, на основі якого приймуть певні дані, на основі якого можуть змінити продукт, знаю, додати, включити якусь фічу або навпаки, ну, щось зробити з продуктом, і потім воно поступово, да, буде, там, давати мінус до доходу, і, зрештою, компанії буде погано. А дивись, я ну коли після закінчення курсів з QA, так я там знайшла педпроект, в ньому брала участь. Uh-huh. Є якісь такі можливості для аналітиків і ну, де їх шукати? Ну, педпроект ти можеш зробити. Щось так, ну, типу, ти робиш дашборди, ти там робиш аналізи, там описуєш його, виставляєш там або в GitHub, або на Notion і так далі. Якщо ти говориш про проект в плані чогось такого, як, ну, типу, що збираються кілька людей і mm-hmm. роблять щось своє, щось цей, то якраз тут цього не буде, як я думаю. Чому так? Тому що аналітик, ну, наприклад, продуктовий аналітик, приходить зазвичай тоді, коли, ну, типу, в продукті, ну, його найбільша потреба в продуктовому аналітику виникає, коли в продукті вже з'явилися юзери. От вони ж, ну, зрозуміло, що там потрібно було продумати ще до того аналітику, але це, ну, таки... Але загалом, ну, типу, от, доки в нас є додаток, в якому, типу, нікого немає, мені нічого аналізувати. Ну, типу, я як працює продукт, не знаю, тому що це просто якийсь код і так далі. Тому от, ну, педпроекти аналітика, це переважно, ну, типу, як стендалон, тобто ти сама щось робиш. Ти не, типу, не буде. Фронтендер може зробити якийсь сайт і показати. Йому не важливо, чи цим сайт взагалі хтось відкриває, чи ним користується. І так, він може показати, ну, там, чи UX-дизайнер. А в випадку аналітика потрібні люди. От потрібні хтось, хто там, не знаю, якщо маркетингова компанія, потрібні люди, які там клікнули на креатив, перейшли по ньому, і таке в продуктовому так само. Да, потрібна людина, яка зайшла, яка там пройшла опитувальник, яка там підписалася або не підписалася, тобто такого плану. Там, ну, тому педпроекти тут будуть, ну, це виключно ти робиш щось, що потім можеш показати. Та, якийсь аналіз, якісь дашборди, там, аналізуєш певні датасети і потім це показуєш. Тобто такого, щоб групової якоїсь роботи, ну, я цього не знаю. Не бачу таких прикладів, тому що я ж кажу, от в мене був випадок, я там про нього вже був розказував, на хакатон ми в компанії був. Ну, тобто ми за 3 дні робили певну гру, і мені нічого було робити. Ну, по суті, тому що ну, ми робили гру, нею ніхто не користувався. Тому я там робив різні, там, то за дизайнера був, то там озвучку придумував і так, ну, тобто не аналітичні штуки. Тому що поки додаток робиться, я як аналітик ну, майже не потрібен. Дивись, а як взагалі ти оцінював, наприклад, свої знання там, так, після певного якогось етапу навчання, наприклад? Як це можна зробити? От, наприклад, я нещодавно, ну там, не дивлячись на те, що я курс ще не закінчила, але в мене є якісь там, ну, мінімальні знання, скажімо так, я знайшла можливість пройти інтернатуру, і вони, ну, наприклад, дали мені там тестове завдання. Одне я зробила, і, ну, наче в мене співпало так, як воно мало бути.
так? І, ну, перевірки ще не було, але, ну, як на мене, очікування мої, так, ну, скажімо, виправдались. Ну, але це один такий випадок у мене. Як було в тебе? Ну, я ходив на співбесіди, отримував... Так, але ж не завжди запрошують на співбесіду, там, ну, не завжди навіть дають тестове завдання, там. Ну, от якщо не запрошують на співбесіду, значить треба розбиратися, чого не запрошують на співбесіду. Тобто, якщо у тебе ще рекрутер навіть на інтерв'ю не запрошує, значить проблема в резюме, проблема в педпроєкті, проблема в LinkedIn-сторінці, проблема в супровідному листі. Якщо рекрутер запрошує, але, типу, далі на технічне не запрошує, ну, поговорили і на технічне не запрошує, значить щось не те кажеш на співбесіді. Значить йдеш до там рекрутерів-менторів, проводиш з ними тестову співбесіду, просиш себе оцінити, розбираєшся, що не так. А якщо на технічне запросили, але після технічного кажуть ні, ну, там, швидше за все, ти сама зрозумієш, що не так. Тому що на якісь питання, да, мабуть, не відповіла, або відповіла там недостатньо добре і так далі. Тобто підсилюєш цю частину. І там, зазвичай, ну, зараз вже частіше я бачу тенденцію, коли починають з тестового. Тобто ще з рекрутером не будуть говорити, ти не будеш говорити, доки тестове не зробиш. І от якраз ти подивишся складність цього тестового, там, зробиш його, можливо, отримаєш фідбек такого плану. Тобто, ну, от, ти доки не почнеш, ну, типу, от, як сказати, взаємодіяти з іншою людиною, ну, ти себе нормально не можеш оцінити, тому що ти або, ну, типу, люди себе або недооцінюють, або переоцінюють. Якось, ну, типу, вічна проблема, ну, типу, якось адекватно, типу, то буває, або надто добре про себе люди думають, або навпаки, надто погано. Тобто, може бути, наприклад, я скажу, початківців аналітиків зараз дуже багато. Законектилася, зазнайомилася з кимось з початківців, зідзвонилися, ти придумала питання, які проінтерв'ювала людину, людина придумала питання, проінтерв'ювала тебе, там, придумали задачки на SQL, попалайв-кодили, тобто такого плану, знову ж таки, да, в максимально безпечній атмосфері одне одного проінтерв'ювали, і там ти вже подивилася, вже там зрозуміла там деякі свої моменти, якісь свої там хиби, або ж, ну, типу, з кимось з менторів напросилась на тестову співбесіду, поговорила, отримала це. Тобто, ну, от я ж кажу, доки ти не почнеш кудись подаватися, ти не зрозумієш, ну, типу, на якому рівні твої скіли. Тобто, мені спочатку здавалося, що в мене все прекрасно, там, це через місяць після навчання. Потім, ну, типу, після кількох співбесід я зрозумів, що все не так добре, та, потрібно працювати над цим, і над резюме, і на співбесідах потім провали, переважно зі статистики, і, ну, типу, це прекрасний, ну, типу, якщо дається фідбек хоча б якийсь, хоча б кажуть, там, що проблеми з SQL, там, чи проблеми зі статистикою, це вже, ну, цінна інформація, значить, ти маєш, ну, звернути на це увагу, тому що це погіршує твої шанси. І таким чином, от підсилюючи себе, я ж кажу, якщо ще проходить і тестові співбесіди, і педпроекти робити, це, то, ну, поступово ти ставатимеш краще. Ну, порівнювати себе тільки з собою. І якщо ти бачиш цей прогрес, значить все йде добре. Угу. Тому я би так би радив би. Ну, взагалі, значить, ну, в мене поки що більше немає питань таких. А можливо, вони з'являться далі, коли я там, ну, в мене вже буде більш до закінчення мого курсу, я сподіваюся, що це буде швидше, ніж я планую. Ось, тому що, ну, я зараз не працюю, і весь час, який я можу приділити, вільний, це навчання. Тобто я стараюся якось по максимуму там його використовувати. Там, якщо в мене виходить цілий день займатися, то я займаюсь цілий день. Ну, якщо не виходить, то, ну, доводиться пропускати там цей день. Але все ж таки, ну, є якась інтенсивність. А, ну, не так, знаєш, що там щось повчив трошки, закинув там на тиждень, на два чи на місяць, ну, або не, взагалі не закинув. Бо, да, бо тому, ну, важливо себе тримати в цій, ну, такій, в цих термінах. Тому що, ну, якщо пропаде цікавість, то і мотивація разом з нею. Ну, і мотивація, так, і це просто буде багато, купа витраченого часу дарма. Ну,
Дивіться, я б ще тобі порадив би, знову ж таки, не знаю, ну, типу, те, що я говорив, да, стосовно того за знайомства з початківцями, тобто, ну, от хоча б з кимось одним, двома, трьома, тобто, ну, зробити, по суті, таку собі маленьку спільноту однодумців, тому що, ну, от я бачу по людям, що коли ти, ну, і по собі знаю, да, тому що я такого не робив свого часу, ну, коли ти сам, і ти вчиш, і в тебе щось не виходить, і ти щось не розумієш, і тобі здається, що там, не знаю, весь світ проти тебе, ринок жахливий і так далі, ну, типу, це морально складно. А коли ти бачиш ще інших людей, які, ну, мають такі ж самі проблеми, які, можливо, десь щось почули про якусь класну можливість, поділилися, можливо, ти почула, поділилася з ними, ну, типу, якось це, як на мене, з того, що я бачу, з тих, хто роблять подібні штуки для себе, то, ну, типу, от, воно працює, воно і морально підтримує, ну, і плюс нетворк завжди корисний, там, хтось з цих людей отримає офер, можливо, там, на його компанії, ну, там, потрібна буде людина, і там, тобі може запропонувати спробуватись. Так, я зрозумію. Ще друге, я тобі скину посиланнячко, там, Genesis зараз проводить, ну, типу, проводить набір на аналітичну школу, я б дуже радив. Записалася, подалася. А, вже зареєстрував. Все, тоді окей, так. Тоді питань немає. А ти на тільки. Ну, я б ще радив би там, ти на аналітичну записалась? Так. Я б ще радив би там, вони відкриті для продуктової. Тобто, ну, все одно це те, що, як на мене, аналітику теж. Ну, я якраз проходив минулого року продуктову школу. Тобто там частина буде все одно пов'язана з аналітикою, частина розуміння продукту. Це якраз, ну, ті речі, які. Так, я завжди подивлюсь, дякую. Да, да, продуктову аналітику теж будуть. Це я тобі закину посиланнячко, теж це я б радив би. Це якраз вдвічі більше шану, типу, так, то одна школа, то друга. І вони там трошки в різний час етапи, тому можна буде спробуватися туди і туди. Дивися, на майбутнє, якщо в тебе виникнуть якісь питання, там, грубо кажучи, да, які, на яке можна там відповісти письмово в LinkedIn, там, напиши мені, я там протягом дня точно відпишу. Це, якщо в тебе знову назбирається кілька запитань, да, які легше буде проговорити, чим цей, тоді теж напиши, там уже тоді подумаємо ближче до цього. Так, окей. Дякую велике. Добре, тоді радий був знайомству. Навзаєм. Хорошого вечора. Бувай.